Що, все готово? Як техніка нова? Абсолютно новий казьонник. Казьонник таких на Україні не зробили. Скільки вага цього? Вага разом. До 46 кілограм. Особливості. Плита сплавлена гель, сплавлення магнію, рубашка охолодження, розрахунок сполу на застосування всіх мін калібру 60 мм замінення, посилено поворотний подвійний. 12-мм міномет. Вони питання це безпеки. Що ми тут зробили? Повністю був перероблений механізм відповідного заряджання, удосконалений механізм наведення міномета, удосконалена опорна плита. І скільки пострілів ствол, скільки отримає запобіжник? Дозвольте. Щоб це було в повному у відповідності до прийнятого рішення щодо комплектації цього міномета, в ЗІП міномета ми кладемо два запобіжники. Тобто, якщо написано в інструкції, заборонено використовувати міномет з запобіжником, який вийшов з ладу, береш з ящика ЗІП, поставиш другий і продовжуєш, це відправляєш в ремонт. Сьогодні на військовому полігоні Збройних сил України проходили випробування боєприпасів і нової зброї українського виробництва. Хочу підкреслити, що за рішенням Ради національної безпеки і оборони найкоротші терміни в Україні було розгорнуто виробництво боєприпасів, які раніше в нашій країні ніколи не вироблялися. І сьогодні на полігоні проходили випробування 152-мм снаряди, які сьогодні в військах є дуже дефіцитними. І їх виробництво є сьогодні одним із важливих пріоритетів. А також 60-мм міни, які також повністю вироблені в Україні. Окрім боєприпасів, на полігоні проходили випробування 60-мм, 82-мм міномети, причому двох модифікацій. І також перевірявся 120-мм український міномет. Перевірка йшла саме на безпечність ведення вогню. Що цікаво, для перевірки балістичних характеристик був використаний новітній унікальний комплекс спостереження за зовнішньою траєкторією, який дозволяє детально спостерігати за траєкторією не тільки снарядів чи ракет, а навіть куль. Що важливо, найближчим часом і боєприпаси, і міномети, які дуже вдало пройшли всі випробування і підтвердили задані характеристики, будуть взяті на озброєння Збройних сил, що значно покращить бойову вогневу спроможність нашої армії.